Підтримати потребуючих соціальні працівники завжди на варті допомоги. Вони рятують і тих, кому необхідна психологічна порада, а також проводять юридичні консультації. Та навіть допомагають адаптуватися до життя без війни учасникам АТО. Про один день роботи соціальних працівників розкажемо далі в сюжеті. Це Вікторія Дідух. Дівчинка любить тварин, іграшки та піклується про свого папушку Арчі. Арчі красень. Красень Арчі. Класень. Віка росте без материнської любові, а історія дитини змушує жахатися. І так питає мене, баба, ну чому мені така мама дісталася погана? Я кажу, ну Віка, ну я сама не знаю, кажу, чого. Кажу, бачиш, кажу, як вона з тобою і била, і руки викручувала. Боже, поїхали тоді на село. Наша досі його пам'ятає. Хотіли її в керницю кинути. Аби зарадити улюбленій онуці, допомогти позбутися моторошних спогадів та врешті не відмовляти дитині ні в чому, родичі Віки звернулися до соціальних працівників. Сина забрали в АТО. Невістка втікла, кинула дитину на нас двоїх з бабкою. Думаємо, звернемося до дівчат за якоюсь допомогою, тому що ми вже старі пенсіонери. До таких дітей малих ми ще не звикли. Не так давно із зони бойових дій повернувся і батько дівчинки. Тож соцпрацівники не лише турбуються про Вікусю, але й про її тата. Так само вони нам давали весь перелік, ми їх збирали, ми то все віддавали, вони нам підказували, які є там, що такі допомоги. Ця життєрадісна дитина навчається у 4 класі. Дівчинка обожнює малювати та плести браслетики. Віка дуже мріє бути схожою на свою вчительку. Я ще поки думаю, я хотіла би стати лікарем або вчителькою. Та таки стати життєрадісною дитині допомогли не лише родичі, але й працівники соціальних служб. Із Вікторією вони проводили і психологічні розмови, та зараз долучають до різноманітних конкурсів. Загалом робота полягає в тому, щоб допомагати людям і сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто обставинах, які вони не можуть самотужки подолати, не знають навіть, куди звернутися, навіть, знаєте, деколи кажуть, навіть не знають, з чого це почати. То ми вислуховуємо людину, складаємо план дій, порадимо людині, куди звернутися, допоможемо зібрати всі необхідні документи. А ось вже дитячий будинок сімейного типу. Усього тут 10 вихованців. Малеча дуже творча та обожнює грати на різноманітних музичних інструментах. Проте самостійно утримувати такий заклад доволі важко. Адже потрібно зібрати чимало документів, аби підтримувати малечу. Та попри це переконують, робота для них давно перетворилася на стиль життя. У нас є 4 родини. Ну, ми можемо 90 виходів зробити в ці родини. Ну, я думаю, що ми десь близько 50 виходів робимо в родини на місяць. Що таке для нас соціально, таке, знаєте, як старша сестра, тобто, яка, ну, чи там старший брат, який може багато питань вирішити. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».